Quoi, tu as rien? Приходи Олівера. Стражденні снігові люди. Я поїхав з сім'єю у табір на вихідні. Гарного вам відпочинку. Мабуть, причина була у занадто свіжому повітрі. Бо мені здавалося, що в лісі відбувається щось дивне. Батьки помітили, що вони забули зефір та сосиски. Тому повернулися за ними додому, залишивши моїх сестер наглядати за мною. Бувайте! Сподіваюся, ти нікуди не підеш, Олі. Так, бо у нас є особливий сюрприз для тебе. Такий як... любовний вірш. Любий, слухай уважно. Моє серце тріпоче, як метелик, коли кінь зоря проскакує швидко. Його грива велична, а кучері білі. Без сумнівів, свіже повітря вдарило йому голову. А що це таке? Подивимося. А ти нікуди не йди. Я був у безпеці. Поки що. Хтось використовував техніку відвернення уваги за допомогою вішака. Але цікаво, чому? Аж поки... врятований сніговою людиною? Що ж, гірше, ніж тут, не буде. Він сказав, що у нього мало друзів, таких як він. Тому він показав інших друзів та своє житло. Ого! Моя перша поїздка на Огопого! Цей хлопчина був веселим. Попри сумнівну гігієну рота. Потім він пояснив, чому прийшов за мною. Для моїх старших братів настав час завести сім'ю, але у наших краях немає снігових дівчат. Тому мої брати думають, що твої сестри стануть гарними нареченими. І з цим не посперечаєшся. Він також помітив, як вони надокучали мені. Тому поцікавився, чи я допоможу їх викрасти до табору снігових людей на весільну церемонію.
Я спробував пояснити, чому братам можуть не сподобатись мої сестри у ролі дружин. Вони галасливі. Вони неприємні. Вони смердючі. Та навіть це не зупинило братів. Дивно. Я подумав, наскільки легшим стане життя без сестер. Тому погодився допомогти хлопцям з ідеями, як їх опіймати. Звісно, мій план спрацював, як казка. Дівчата втрачають пильність, коли бачать гарних хлопців. Можете поцілувати наречену. Схоже, вони не житимуть щасливо, доїко. Снігові люди не повернулися, а сестри не вийшли заміж, попри моє бажання. Однак вони не такі вже й погані. До того ж, я сподівався, що у лісі залишилося ще багато розваг. Клон. Один удома. То був суботній ранок. Я з нетерпінням чекав обіду. Батько мого друга збирає нас для походу в кіно. Аж раптом... Схоже, у цій кімнаті потрібне прибирання. Але ж я прибирав минулого місяця! Настав час знову прибрати. До того ж, у тебе є ще домашні справи, а також шкільне домашнє завдання. Тобі треба зробити усе до походу в кіно. Що? Ми з батьком підемо за покупками. Якщо ти впораєшся до нашого повернення, то зможеш піти в кіно. Я ніколи не впораюся до їхнього повернення. Принаймні, не сам. У мене виникла ідея. Мої сестри були зайняті на дворі чаюванням. А отже, вони не заважатимуть моєму плану створення армії клонів, які допоможуть прибирати. Спочатку я мав придумати, кого найкраще клонувати. Звісно, оскільки Хорхе був плазуном, його гени найлегше відтворити. Якщо один Хорхе був правним, то двоє Хорхе – це навіть краще. І так далі, і тому подібне. Ого! Вийшло! Потім я зробив для них ванну з поживними речовинами за власним рецептом супу для зародків. Спочатку миска мого улюбленого курячого бульйону, потім один із будівельних блоків, сендвіч з арахісовим маслом і нарешті шоколадна посипка.
Уперше в мене виникло погане перечуття, коли вони не впізнали мене. Привіт, хлопці! Даруйте! Це я вас створив! Це ти їх створив, не я. Трохи пізніше знову виникло погане перечуття. Даруйте! Я сказав, даруйте! Ви не проти прибрати сміття? Будь ласка. Цей Хорхе заліз у речі мого батька. Якщо не те твоя ласка, то я прошу відкласти ключки для гольфу і прибрати у моїй кімнаті. Вперед! Що тепер? Кепські справи. Звуки долинали з найбільш небезпечної кімнати у будинку. Зі спальні гігантських старших сестер. Я підозрював, якщо Хорхе влучить у ціль, то мені буде кінець. О, ні. Гості. Це у вашому будинку замовили 3 великі піци з усім та додатковою посипкою з мух та коників. Із мух та коників? Фу! Я розумів, що у мене було обмаль часу на те, аби прибрати за всіма Хорхе та завадити їм розвалити наш будинок. А тим більше на те, аби виконати домашнє завдання та прибрати. Я мусив негайно знайти вихід. Чим швидше, тим краще. Я запитав у реального Хорхе поради, що робити. А тоді я зрозумів, що найкраще відмінити усе. Я мав відправити їх назад. Для цього я мав скористатися їхніми інстинктами плазунів. Я мусив діяти непомітно. Все чисто. Я приготував свіжу порцію особливого домашнього супу для зародків. Але зі зворотним ефектом завдяки деколонізатору, який я позичив у Зумірекса. Я організував спеціальне змагання зі стрибків у воду, аби привабити Хорхе. Головний приз – величезна банка коників та мух для Хорхе, який досягне дна басейну, і додаткові бали за стиль пірнання. Стрибайте, ящерки! Нарешті я позбувся клонів Хорхе. Залишилося тільки... У порівнянні з проблемою із клонами, решта роботи уже не здавалася складною. Краще б я виконав домашню до того, як клонував Хорхе. Множення значно легше на папері. І я якраз встиг. Я ледь не пропустив похід до кіно. Так, я більше не повторюватиму таких дурниць, як клонування Хорхе. Наступного разу я краще клоную Біно. Пояс астероїдів. Уперед!
Я встановлював новий світовий рекорд зі швидкості і збирався перейти у гіперпросторовий режим, коли раптом... Скільки сторін у трикутника? Скільки сторін у трикутника? Комп'ютере, припини! Виведи нас на гіперпросторову швидкість і негайно! Юначе, скільки сторін у трикутника? Тихо! У трикутника три сторони. Якщо навіть розтягнути трикутника так, що він стане довгим і вузьким, сума градусів у кутах залишиться незмінною. Нудно. Я вирішив повторити спробу зі всесвітнім рекордом зі швидкості, коли отримав таємне повідомлення. Величезний астероїд прямує до Землі. Найкращі вчені планети розробили кілька схем, як його зупинити, як, наприклад, послати космічний корабель, аби прокласти в астероїді тунель і розламати його. Та науковець старе дещо порахувало і визначило, що... Капітане, цей план не спрацює. Гаразд, ми проклали тунель, я стукну астероїд тут, і він почне розсипатися на частини просто... зараз. Нічого. Просто зараз. Гаразд. Забудьте, що я казав раніше. Він розлетиться просто зараз. Просто. А як щодо іншого плану? Розрізати астероїд лазерами з літаків на великій висоті. Вони стріляють лазерами. Здавалося, що ситуацію взято під контроль. Це був не астероїд. Це був космічний прибулець, який вирішив покататися у космосі. Ситуація виходила з-під контролю. А це було не так вже й погано. Та я знав, що мусив вчинити правильно. Тільки ми можемо врятувати Землю. Летімо до неї якнайшвидше. Я опинився між молотом і ковадлом, але зрештою я був капітаном. Астероїд досі прямував на зіткнення із Землею. Я мусив негайно щось придумати. Чим швидше, тим краще. Тара спробувала знайти відповідь у нашого бортового суперкомп'ютера. Комп'ютере? Що у Всесвіті достатньо потужне, аби зупинити астероїд? Комп'ютер сказав, що науці невідомо, чим нам допомогти. Я не міг прийняти цю відповідь. Я мусив рятувати Землю. Крім того, я знав одну силу, про яку комп'ютер навіть не здогадувався. Щось таке велике, що зупинить будь-що. Вперед!
Дивіться, розповсюджене рішення у космічну еру Лайкра. Зненацька я полюбив білизну, навіть якщо це дівчача білизна. Якщо це не допоможе, тоді ми приречені. Земля була врятована від загибелі. Навіть якщо я єдиний, хто знав про це. І тоді я зрозумів, що міс Грамплі навчила нас корисним речам.